Відсьогодні проспект Волі у Луцьку перекритий. Наразі неможливо проїхати від Київського майдану до вулиці Шопена. На центральному проспекті міста продовжують капітальний ремонт. На даний момент проводяться роботи по облаштуванню. Тобто підрядник має вкладати верхній шар асфальту, і перед цими роботами він зараз готує, піднімає на необхідну висоту люки урядових колодязів, а також рішітки зливової каналізації. От, і паралельно також підрядник працює там опори, які йдуть в мережі контактної лінії тролейбусної. Вони зараз обесточені на даний момент, тобто проводяться роботи по їх фарбуванню. Маршрутки та тролейбуси рухатимуться вулицею Глушець. Об'їзд приватного транспорту вулицями Глушець та Купарника. Точних термінів завершення робіт немає, але, як нам повідомили у міській раді, триватимуть вони не менше тижня.